їдемо зараз до Наталочки нашої Коцюби, яка кожну поїздочку з нами, дівчата пекуть, варять, збирають. Це смаколики для хлопців, ті, що от завжди потрібні хлопцям. Ті, що завжди хочеться, навіть воно не те, що там дуже потрібно, воно це відчуття рідної батьківщини, рідного дому. Із волонтером громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександром Поповим ми їдемо в Давидківці, що в Хмельницькій громаді. Уже понад рік, відколи розпочалась повномасштабна війна, волонтерки благодійного фонду «Подільська берегиня» двічі на тиждень вантажать автомобіль «Гайдамак» гуманітарною допомогою для наших захисників. Світлана Рікановська показує свіжоспечений хліб. Третя саночка закінчила. Випікати. А якийсь рецепт особливий, що воно довго зберігається? Ну, це дружеве тісто. Звичайно, як воно в печі випечене. Оце все для наших хлопців. Жінки, кожна з яких має роботу та родину, ночами, коли впораються з домашніми справами, готують випічку та консервацію. Її до ранку треба завантажити, аби відправити якнайближче до передової, розповідає голова благодійного фонду Наталія Коцюба. Випічка – це залучаються більше. Ну, десь 3 чоловіки, 5 чоловік, в залежності, яка йде відправка. Якщо велика – 5 чоловік, якщо менше – 3 чоловіки. Окрім продуктів, передають також медикаменти та предмети гігієни, каже Наталія Коцюба. Шукаємо донати за кордоном, шукаємо спонсорів за кордоном. У нас є моя заступниця Таня Грицько, вона постійно проживає в Італії. Вона допомагає нам звідти гуманітарною допомогою, продукти харчування, медицина. Завантажений волонтерський автомобіль повертається до Хмельницького. Звідси, каже Олександр Попов, автомобілі двічі на тиждень виїжджають на всі напрямки фронту. Очередна поїздка – це Харківська, Донецька область. Це під Авдіївку, під Бахмут, Курахова. Всі самі гарячі точки сьогодні. Скільки часу займає поїздка? Ну, якось так у нас виходить, що ми їдемо ніч туди, ніч обратно, і за день ми справляємося там. Загалом волонтерки Подільської берегині, каже Наталія Коцюба, від початку роботи зготували на фронт 6 тонн випічки, 2,5 тонни консервації, 10 тисяч банок каш, а також передали 5 вантажних автомобілів. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.